братове, дорогі брати і сестри, по духу і вірі, і долі, і боротьбі, помолимося разом з чесними святими отцями, які кожного дня, кожного ранку, і вечора, і ночі тут разом з нами. І як це було впродовж цієї нашої... Я перший раз через об'єктив камери бачу такий об'єкт. Справа в тому, що якщо дивитись на, через телескоп на місяць, то десь приблизно так само виглядає місяць. На кожному клаптику української землі відстоював честь, свободу і незалежність нашої держави. Прошу. Слава Ісусу Христу! Коли до нашого Спасителя підходили фарисеї чи інші люди і запитували його: «Учителю, котра найбільша заповідь?» «Спільно ТВ». «Як?» «Спільно ТВ, спільно бачення». «Є дві найбільші заповіді». Яник до нас приєднується, зараз я йому теж покажу. «Як себе самого». Зірку через об'єктив камери. Справа в тому, що, що дивне, дивно, що вона знаходиться на одному місці постійно відносно горизонту, не рухається взагалі. Як на мене, якби це була планета, то вона б мала переміщатися відносно горизонту. І щоб ми мали його повні. Ми сьогодні стоїмо тут для того, щоб ми мали те життя, яке нам Ісус хоче дати. І щоб воно було повне, щоб ми чули себе вільними, щоб ми чули себе об'єднаними, щоб ми чули, що поруч є наш брат чи сестра, з яким ми перебуваємо в любові. Помолимося до Богородиці, щоб вона об'єднала нас, щоб вона наповнила, випросила свого Сина, а нашого Спасителя, того дару, щоб кожен з нас, кожне наше серце було наповнено любов'ю одне до одного. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Oh.
Радуйся и спаси ты,
Yeah.